Досвід Канади під час викликів копів на випадки домашнього насильства дещо відрізняється від українського. Зокрема, щодо збору інформації. Там на ситуацію дивляться ширше і намагаються скласти повну картину події. Адже така інформація, за словами канадських правоохоронців, у подальшому буде не зайвою як психологам, так і представникам суду. Ми трохи по-іншому працюємо в Канаді в отриманні інформації. Ми, як поліцейські, намагаємося зібрати від потерпілої особи якомога більше інформації. І це приймається до уваги в наших судах. У нас цей момент дуже важливий. І це стосується навіть тих випадків, коли це насильство відбувається вперше. І так само, маючи первинну інформацію повної картини, наступні поліцейські, які будуть виїжджати на виклик, вони будуть розуміти і не робити повторно те ж саме. Під час зустрічі в межах канадсько-українського проєкту розвитку поліції обговорили також і питання відповідальності за домашнє насильство. Переважно у судовому порядку щодо порушників застосовуються штрафні санкції, утім сплачують їх фактично з сімейного бюджету. Мовляв, як кривдник, так і постраждала особа. Певні категорії нам там ніяк не застосується ні на речі. Нам законодавство цього не дасть зробити. Але ми внесли зміну стосовно того, щоб штраф застосовувався тільки якраз до тих категорій осіб, до яких не може застосувати адмінарешт. Я думаю, що нам вдасться, і ми, я думаю, отримуємо якісь результати. Так само ми, до речі, в цих змінах пропонуємо розгляд справи без кривдника, тому що ми знаємо, що дуже складно потім його знайти десь. Так, це проблема. Суду, і суд часто повертає матеріали, тому що на допрацювання, або там, наприклад, тому що кривдник з'явився. Зараз проходить читання ці зміни. Я думаю, що в нас є підтримка, я думаю, що ми отримаємо якісь результати. В той же час, окрім реагування правоохоронців на виклики щодо домашнього насильства, попередити його може і громадськість. Попередити і подолати домашнє насильство без підтримки суспільства або без такого, знаєте, достатнього рівня довіри до поліції, я маю на увазі залученість громади до цього питання, ми не можемо. Завдяки саме такої взаємодії сталої, яка сталася завдяки канадсько-українському проєкту, я думаю, що у нас великі перспективи щодо подолання домашнього насильства і взаємодії в цьому напрямку. Канадські поліцейські зустрінуться як з правоохоронцями, так і з громадськістю Запоріжжя. Зокрема, мають сформувати наступні кроки співпраці та проаналізувати проблематику і перспективи реагування на випадки домашнього насильства. Валерій Калайтан, Едуард Куріков, ТВ5.